за всі часи існування нашого міста і, в принципі, життя на території нашого міста, тут мінялись і ідоли, і герої, від кочівників, від давніх людей до козацтва, до лоцманства, до дворянства, радянського часу, сучасності. І їх дуже важко показати у силами такої кімнатки невеличкої, у нас тут 17 квадратних метрів. Про нових, старих героїв, імена яких припали пилом у комірчинній історії, йдеться в екскурсії з ліхтариком. Соціокультурний проект «Люди, постаті, герої. Міста на Дніпрі» має на меті познайомити дніпрян з історичними персонами, на честь яких тепер названі вулиці, площі та інші об'єкти міста. Зараз в топонімічній реформі все-таки значний відсоток, їх більше 70, це місцеві герої, принаймні, які мають і герої українські. Розумієте? В радянський час це доходило до 96% імен, які мали загально радянський характер, люди, які ніякого відношення ні народилися, ні тут не бували, нічого не зробили до нашого міста. У рамках проєкту відбудеться також конкурс художніх творів та відеороликів серед школярів. Теми дві на вибір – «Місто без героїв» перша та «Герої поруч з нами» друга. Переможців назвуть у вересні на День міста. Я вибрала двох своїх вчителів, тому що вони, крім того, що допомагають дітям, дають їм знання, вони це роблять не тому, що це їх робота, а тому, що це їм подобається. Заходи проекту, екскурсії, круглі столи, дискусії триватимуть протягом місяця до 20 червня. Задля його втілення зусилля об'єднали усі музеї міста. Оля Василець, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.